Зараз на сьогоднішній день дуже важлива тема це допінг-контроль, так як попалося на цьому допінгу аж 12 осіб, особи зірки нашого спорту. Як це відіб'ється на нашій дисципліні спорту? Я думаю, по-перше, появляться нові. Наприклад, хтось же ж має перший ставання, наприклад, на 80 кг. Ну, просто я думаю, що ті, які вже попалися на допінг-контролю, вони були якби дуже на високому рівні, в них дуже великий досвід, дуже багато сили, ну і вони завжди ставали першими. Ну, а я думаю, що просто рівень категорії вже буде менший. Ну, і появляться нові якісь чемпіони, може вже буде якийсь, ну, буде вже другий розклад трошки. Ну, що зміниться такого. Але це добре, що в нашій дисципліні спорту зникнуть на 2 роки такі зірки, як Рустам Бабаєв, Арсен Лілієв. Я думаю, що це не дуже добре, що, наприклад, вони майже всі боролися в абсолюті, наприклад, і Рустам Бабаєв, і Лілієв, і Мамедов, і Теймурат Сахілов, і всі боролися в абсолюті. А зараз, наприклад, абсолютка вже буде не така цікава, ну, наприклад, на видовищі. Ну, з кількох, наприклад, Мамедов, наприклад, він при вазі 80 кг також міг виграти там набагато важчих спортсменів. І це було якби дуже, це було дуже велике видовище. І зараз, наприклад, вже ми цього не побачимо. Так само Рустам Бабаєв при вазі 86 кг. Міг там і Дениса Ципленкова підбороть трохи і всіх повиігрувати. Ну, також було дуже велике видовище, ну, я думаю, цього буде не вистачати. А як це вплине на нашу дисципліну спорту? Чи це не означає, що, наприклад, сотні тих хлопців молодих, які, скажімо, може початкові тренуються, почали тренувати армрестлінг, скажуть, та ні, нам не потрібна така дисципліна спорту, бо навіть наші зірки зараз попали на допінг. Я думаю, що вони так не будуть думати, вони навпаки будуть думати, що потрібно тренуватися більше своїми силами і не вживати нічого забороненого, але займатися цим спортом. Я думаю, що цим більше налякаються спортсменів, які там, наприклад, вживали щось заборонене і надіялися на те, що може мене зловлять ще там, наприклад, щось. А який твій стосунок взагалі до допінгу, до осередків? Я не вживаю нічого забороненого, також здавав на чемпіонаті Європи допінг-пробу, ніяких проблем в мене не було. Я думаю, що можна і без цього добитися якихось результатів. Ну и последняя тема, самая, скажем, болезненная на сегодняшний день, это допинг-контроль. То, что случилось на чемпионате Европы, что попалось звездный состав, 12 спортсменов, в том числе такие талантищи, как Рустам Бабаев, Гена Кирпиня, Сахилов Теймурат, старый известный спортсмен, Витя Брачения, Мамедов Тимур и так далее. Это каждое имя целая вселенная. Каждое имя это целая вселенная. Каждое имя за собой имеет каких-то фанатов. Каждое имя в своем городе, в своем где-то регионе делало что-то хорошее, великое. И эти спортсмены сейчас попались на допинг-контроль. Как можно прокомментировать эту ситуацию? Это какая-то нелепая случайность или это какая-то Я думаю, что ошибка, или просто ошибка тех людей, которые все-таки переоценили возможности современной науки? Или Недооценили. Недооценили. Я думаю, что просто я так понимаю, что после прохождения в Польше Евро 2012 остались лаборатории, которые усовершенствовали взятие проб, стали брать их гораздо глубже, гораздо шире и гораздо больше теперь спектр тех веществ, я не силен в этом, но я думаю, что если раньше, допустим, какие-то там промилле брали такие, то теперь в 3 раза больше эти промилле можно осветить, и поэтому надо, это на самом деле очень тяжелый урок, и я думаю, что все должны из него сделать выводы и понять, что правила игры изменились, на самом деле. Ты думаешь, что все 12 вернутся к армрестлингу, если будут наказаны, скажем, там, максимально на 2 года? Или все-таки кого-то мы не увидим? Я думаю, что можем не увидеть. Мое мнение такое.
Я просто хочу сказать такую вещь, что, во-первых, насколько я знаю, наш кодекс по возвращении нужно обязательное прохождение допинг-контроля. То есть они выборочные, да, то есть после... То есть когда закончится дисквалификация, Да, обязательно. обязательно прохождение допинг-контроля. Я думаю, что некоторые постараются, ну, я не могу говорить с уверенностью, но я думаю, что некоторые побоятся этого. Потому что просто ж повторное влечет за собой Ну, пожизненно. у них есть возможность бороться в профессионалах, где на Я пока думаю, что что, нету я думаю, что этот путь выберут сейчас, ну, те, кто не пойдет, те все выберут путь. Потому что такая штука заразная, тяжело от этого отказаться совсем. Это уже для многих как бы не просто хобби, а жизнь, поэтому я думаю, что они к борьбе на руках вернутся, к спорту, но, возможно, это будет уже профессиональный спорт. А какие последствия может иметь армрестлинг, не имея этих 12 спортсменов, в смысле популярности и так дальше? Я думаю, что в ближайшее время это очень серьезная утрата для армрестлинга. То есть какие-то турниры потеряют в яркости, потеряют там еще в чем-то. Но армрестлинг выживет, я думаю. Тема допінг-контролю. То, що трапилося зараз на чемпіонаті Європи, попалося 12 спортсменів, з чого 6-7 спортсменів ну, з великими фаміліями, іменами. Як можна це прокоментувати? Це якийсь випадок, чи случайність якась, чи це якийсь, чи все-таки хлопці розслабилися, як кажуть, і недоцінили те, що допінг-контроль також розвивається, цей напрямок також розвивається і зараз можна попастися на речах, які попадались колись. Ну, насамперед ніхто не знає конкретну дату виведення того чи іншого препарату. І реактиви теж міняються з кожним роком. І той препарат, який раніше виводився 2 тижні, 3 тижні, то зараз його знаходять через 3 місяці. Цього немає ніде, ніхто не знає конкретно. Хто попадається. Чи ті хлопці, які зараз попалися, як ти думаєш, частина з них не вернеться в армрестлінг, чи все-таки всі повернуться в армрестлінг? Це залежить від особистості насамперед. Такий переломний момент, чи зможе людина витриматись, від особистості залежить. Як це вплине на нашу дисципліну спорту? Чи відійдуть від нас, як кажуть, фани, відійдуть від нас якісь спортсмени, не заохочені тим, що сталося під час допінг-контролю? Багато хто після цього задумається, чи варто приймати якісь препарати на чемпіонатах Європи і світу, якщо хоче виступати. Тому що невідомо, чим це може закінчитися. Але завжди можна вернутися в професіонали, допоки ще немає Так, допінг-контролю. але знову ж таки 2 роки дискваліфікації. Коли ти займаєшся професійно або спортом, і це твоє життя, і тут опасність. Краще не ризикувати. Що ти можеш побажати тим хлопцям, які все-таки будуть наказані, достануть кару? Чекати, тренуватися. 2 роки це пройде як 2 дні. Просто не зациклюватись, тренуватися і вернутися в армспорт, показати всім, що вони гідні спортсмени і все буде. Ти сам являєшся чемпіоном України і виступаєш за збірну України на чемпіонатах Європи і світу. Отож, в цьому році ми наштовхнулися ще на одну проблему, я кажу, в глобальному масштабі. Це допінг-контроль, який був проведений на чемпіонаті Європи в Литві, на якому багатьох чоловік топових спортсменів піймало на допінзі. Як ти оцінюєш ситуацію, в якій попалися ці спортсмени, і взагалі, що ти думаєш, в який спосіб вплине ця ситуація на цілий армрестлінг у світі? Ну, в загальному, звичайно, це є негативна тенденція. Все-таки це є імідж спорту, і там певні думки якось впливають на цей спорт, про загальне враження про спорт. Ну, ситуація така, що в кожної людини є свій шлях, коли вона його вибирає, вона, в принципі, знає, на що вона йде.
В загальному по перспективі, ну можу сказати, напевно, що на чемпіонаті світу, який буде, може хтось не приїде, може там призери зміняться чи щось таке. Ну, тяжко сказати. Але в загальному, чи вплинеться це негативно на саму дисципліну спорту, чи в нас буде менше спортсменів, чи менше буде займатися людей? Ні, тут, думаю, не вплине. В принципі, завжди були якісь позитивні результати по допінг-пробах. Ну, завжди має бути якийсь переломний період в спорті. А ти не вважаєш, що ситуація, в якій от зараз знайшлися ці спортсмени, повинна бути трохи більше збагана, тобто провірена, чому акурат, скажімо, така кількість спортсменів попала на одному тому ж самому препараті, і вони якби вони погоджуються з тим результатом, який є зараз. Мені так тяжко сказати. В принципі, я до кінця не знаю всіх технічних сторін допінг-проби. В загальному, я рахую, що потрібно, ну, це напевно залежить все-таки від фінансових можливостей Світньої федерації реслінгу. Дуже би було добре, якби перша трійка призерів здавала допінг-пробу. Тоді, я думаю, через пару років би відпало питання з позитивними результатами в таких кількостях. Ну а що цим спортсменам робити потім, як, наприклад, після кари? Ти вважаєш, що вони всі повернуться до армреслінгу, чи все-таки якось це? Та чому ні? В принципі, в нашому спорті люди такі, які дійсно є фанатами спорту. Серйозні спортсмени, які вже досягли багато чого. Якби вони не любили той спорт, вони б там не були. Ну, бо тут дуже багато нюансів. Я думаю, що вони всі повернуться і будуть виступати і на такому ж або приблизному рівні в них буде все добре. А не буде так, що, скажімо, не будуть вже виступати на чемпіонатах світу і Європи, а будуть їздити тільки на Німіру або там, наприклад, на якісь комерційні турніри. Ну, це їхня позиція, в принципі, то вже їм вибрати. Я думаю, там буде. В 2005 году Европейская федерация ввела допинг-контроль. Прежде всего, она хотела ввести как бы чистоту в нашу дисциплину спорта. Прежде всего, с того же 2004-2005 года как бы начали официально процедуру вхождения в спортокод. Организация, которая официально как бы нас бы признала дисциплиной спорта, дала нам совершенно другие возможности, другой виток набрал бы наша дисциплина спорта. И одним из важным элементом как бы распознавания нашей дисциплины спорта это введение допинг-контроля. В том же 2005 году на чемпионате Европы мы никого не поймали на допинг. И как бы нас это обрадовало, и начала появляться как бы такая в кулуарах ответ на то, что все-таки наша дисциплина спорта далека, несколько далека от допинга. Но в том же 2005 году на чемпионате мира у нас появилась одна проба положительная. Был это спортсмен с России, все мы его знаем, Артем Клименко, который попался на андеролом деканате. Продукт, который выходит из организма почти 2 года. Ну, вот от этого как бы началась история допинг-контроля в 2005 году. В разные года, по-разному, разное количество спортсменов попадалось на допинг. Это было и по 3, и по 2, и по 5, и в 2006 году было 6, например, спортсменов попалось на допинг. Но такого количества, какое попалось в этом году, то есть 12, такого чего-то вообще у нас нет. Прежде всего попались в первую очередь спортсмены, которые являлись как бы нашей опором, нашей надеждой, нашим пиаром нашей дисциплины спорта. Арсен Лилиев, Рустам Бабаев, Тимур Мамедов, Тимур Астахилов, старый спортсмен, Геннадий Квифиня. Это просто для нас был шок. И многие из них попались на одном и том же самом препарате. И теперь возникает вопрос, или это была какая-то ошибка в лаборатории, или все-таки
в ногу с цивилизацией и с развитием науки и техники вперед, как говорится, шаг сделал также и биология, биохимия, химия и тому подобное. Даже была такая шутка сказана, ну может шутка, Георгием Лобановым судьей, что Евро 2012, кроме, как говорится, тех положительных эмоций, принес, конечно, и лучшие химреактивы на распознавание допинга. И они после 2012 года остались в Польше, в той лаборатории, как раз где вот сейчас попались эти ребята. И получается так, что если спортсмен откроет пробу Б и, естественно, в этой пробе не окажется этого препарата, то их оправдают. Если же, естественно, проба Б укажет, что да, они принимали этот препарат, этих спортсменов мы, естественно, на минимум 2 года, как говорится, не увидим в строю. И как это вплынет на нашу дисциплину спорта? Ну, очень плохо, с одной стороны. С другой стороны, была такая теория, ну вот как-то дать поблажку, все-таки чемпионы, все-таки заслуженные, все-таки вот армрестлинг на них вырос, вот многие люди начали заниматься дисциплиной спорта, это благодаря тому. Некоторые говорят, что теперь нечего смотреть на А1, на котором выступал Арсен Лилиев, боролся, теперь нечего там смотреть, не буду смотреть. Вот такие отзывы у нас появились везде в интернете, как бы официально и неофициально. Но что я могу сказать? Сделаем поблажку для чемпионов, будем наказывать, кого тогда будем наказывать? Их спортсменов, которые занимают 5, 6 или 7 места, бессмысленно. С другой стороны, жалко их, ну да, жалко. Просто вот я думаю, что наступит такой переломный период, в котором эти спортсмены и другие спортсмены, уже за ними другие спортсмены, другой дивизион будет хорошо думать, задумываться, стоит ли это принимать или не стоит приезжать чистым, или все-таки что-то хитрить, думать и так дальше. Это очень важный момент. И вот в связи с тем, что случилось, то есть с допингом, естественно, моя первая реакция — это телефон к Асену, президенту Федерации мировой, и спрашиваю, что дальше будет, что людям говорить. Ну что, надо что-то говорить. Я говорю, все должны понять правильно. На сегодняшний день в сети из функционеров практически остаются только я. Потому что я нахожусь. У меня есть заложенный профиль ВКонтакте, в Фейсбуке, в Одноклассниках, во всех социальных сетях, которые пользуются наши спортсмены. И нужно что-то людям ответить на эту тему. Мы пришли к общему знаменателю, что еще в этом году, может, у нас не получится, но со следующего года, скорее всего, будет так, что первая тройка спортсменов сеньор-класс, то есть взрослые, будут идти на допинг-контроль. Еще в этом году будет не 20 допинг-тестов, как проводила ВАФ, Мировая Федерация, а 40 допинг-тестов. На следующий год, по крайней мере, этих тестов будет 60. Но прежде всего сеньор-класс будет, проба на допинг-контроль будет браться с 1 по 3 место. То есть сразу всем сейчас говорю и всем утверждаю, что не будет легко и не будет просто. Будет больше у нас попадающих. Да, я думаю, что, скорее всего, что будет меньше попадающих на допинг-контроль. Но тем не менее, мы должны что-то делать, должны показывать, что наша дисциплина чистая, хотя все прекрасно понимают, что чистых дисциплин вообще не существует. Как бы ни боролась велосипед и спорт с допингом, постоянно попадаются на них те же самые препараты. Как бы ни было тяжело в других дисциплинах спорта, мы видим тенденцию, что люди начинают за развитием силовых показателей входить в какие-то новые препараты, запрещенные. И эти препараты используются не только в такой дисциплине спорта, как армрестлинг, но и в других дисциплинах спорта.